Херсонське мирохідне училище рибної промисловості потопає у квітах. Сьогодні тут на честь 82-ї річниці від дня заснування закладу представлено яскравий вернісаж композицій. Захід традиційний і патріотичний під назвою «Україна – єдина країна». У конкурсі квіткових композицій взяли участь усі групи училища. До виготовлення творчих робіт курсанти підійшли з душею. Наприклад, ця інсталяція демонструє територіальну цілісність та народну єдність нашої держави. А ще вогонь. На жаль, цього року його все частіше використовують як сумний декор. І не безпідставно. Курсанти і викладачі мирохідного училища, користуючись слушною нагодою, звернулись до присутніх із закликом єднання задля нашого майбутнього, підтримуючи тих, хто зараз на передовій ціною власного життя захищає незалежність нашої країни. Приймають участь курсанти і нового набору, тобто ті, які тільки прийшли до нашого навчального закладу, і ті, які вже навчаються третій рік. Всі групи дуже зацікавлені даним заходом, тому що ми бачимо, скільки яскравих барв. І сьогоднішні кольори – це кольори нашої держави. Ще однією традицією мирохідки є чисті четверги. Готуючись до 82-ї річниці, колектив прибрав сквер поблизу свого закладу, пофарбувавши паркан у патріотичні кольори.